Найвищий у світі готель відкрився у столиці Арабських Еміратів – Дубаї. 365 метрів, 75 поверхів. В готелі рекордсмені більш як 500 номерів. Площа найбільшого – 85 квадратних метрів. На одному з верхніх поверхів розташований спа-салон і 4 ресторани. Дістатися з нижнього поверху нагору можна всього за 38 секунд. Ліфти в готелі мчать зі швидкістю 26 км за годину.